Сьогодні лікарня імені Мечникова приймає постраждалих від вибуху на Чорнобильській АЕС. Обстеження пройдуть майже 40 мешканців Дніпропетровщини. Якщо буде необхідно, розпочнуть лікування у стаціонарі. Андрію Савицькому майже 40 років. Чоловік – свідок аварії на Чорнобильській АЕС. Коли сталася аварія, йому не було і 6 років. Після вибуху родину евакуювали на Дніпропетровщину. Чорнобиль дається знаки і крізь десятиліття. Попередній діагноз – ішемічна хвороба серця. Ну, мені будуть ще робити додаткові обслідування, коронографію, щоб вже точно визначити діагноз і дальніше лікування. Юрій Данілов понад 30 років тому ліквідував наслідки ядерного вибуху. Каже, з того часу здоров'я тільки погіршується, тому вирішив пройти обстеження. Серце, печень, всі внутрішні органи, внутрішні елементи, кровотворчі, печень, серцевина, ну і так далі. Ну і серце, звісно, це ж машина, яка все переробляє, всю цю біду, всю цю болезнь. Ліквідатори, постраждалі від вибуху на Чорнобильській атомній електростанції, проходили безкоштовний медогляд у невролога, уролога, невропатолога, судинного хірурга, кардіолога. Загалом у 10 фахівців. Стараємося кожному підходити індивідуально, найкраще, коли вони всі разом отримують всю необхідну діагностику. І лікарі всіх спеціальностей, їх не треба збирати по одному, вони всі тут, спеціально прийшли до них. Для того, щоб провести консиліум і консультації, поправити здоров'я наших чорнобильців. Медики констатують, розповсюджені хвороби у чорнобильців пов'язані із судинами. Тому найбільше роботи було сьогодні у судинного хірурга та лікаря функціональної діагностики. Пацієнту проводиться доплерівське дослідження магістральних сосудів кінечностей, которая позволяет оценить проходимость сосудов, наличие стенотических изменений, наличие тромбов в венах конечностей. У Мечникова кажуть, такі обстеження чорнобильців проводимуть регулярно. Христина Малікова, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».